Усі територіальні громади Закарпаття активно приймають вимушених переселенців у своїх комунальних закладах, забезпечують безкоштовним харчуванням та предметами першої необхідності. Великобичківська територіальна громада не відстає від інших, активно приймаючи усіх, хто вимушений покинути свої рідні домівки. Наразі у Великобичківському ліцеї проживає 135 вимушено переміщених осіб. На даний час у комунальних закладах нашої громади проживає 235 вимушено переміщених осіб. Забезпечуємо їм всіх необхідних. Це є і гаряче харчування, і продукти для приготування їжі. Ну, найбільша локація, де в нас розміщені внутрішньо переміщені особи, це Великобичківський ліцей. Зараз тут проживає 135 осіб, і вони забезпечуються гарячим харчуванням, адже тут на території працює комунальна їдальня, яка готує гарячі страви. Комунальним закладам територіальної громади у забезпеченні переселенців активно допомагали волонтери, надаючи усе необхідне для комфортного проживання. Багато допоміг нам департамент відділу освіти через благодійні організації Червоного Хреста і ЮНІСЕФ. Нам поставили багато речей, завдяки яким життя переселенців є більш комфортним в наданих умовах. Внутрішньо переміщені особи, що наразі проживають у селищі, з усмішкою розповідають про те, як тепло їх тут прийняли. Ну, Закарпаття – це чудове місце, сюди хочеться і хочеться приїжджати, тут гарно і затишно. Приїхала я з сином і з кішкою. Дуже приємно, що наша кішечка з нами тут проживає і нікому не заважає. Забезпечують, ну, мабуть, всім, що потрібно. Все житло безкоштовне, харчування, миючі засоби, інколи пайки продуктові дають. Ну, все подобається, тут нічого не може не подобатися. Дуже красиве Закарпаття, я вперше за всю свою життя там їжу. Природа красива, люди привітливі, дуже добре відносяться до нас. Дуже добре. Дякую вам за все, я дуже довольна. Дякую всім. І поварам, і адміністрації. Я дуже довольна всім. Спасибо, що кришились. Ми не слышим цих гулів, бомбежок. Ми хочемо тишину і мир. Вчителям-переселенцям на території громади надали робочі місця та кабінети для здійснення педагогічної роботи, аби ті мали змогу здійснювати дистанційне навчання учнів у рідній школі, чому вони неймовірно зраділи. На Закарпатті подобається, тому що тут чудова природа, і я якось давно хотіла сюди приїхати, але не думала, що це таким трагічним чином станеться. Умови гарні, і особливо подобається доброзичливе ставлення, я б сказала. Навіть коли ми були в ЦНАПі перший раз і спитали, до котрої години вони працюють, нам сказали, ми будемо працювати до останньої людини, для того, щоб всі встигли оформити документи. Ну і тут теж все добре. Працювали в школі, нам виділили кабінети. Ми задоволені тим, як нас зустріли, нас так привітно зустрічають, як вчителів, так взагалі в цьому комплексі поощряють. Великобичківська територіальна громада приймає переселенців з самих перших днів війни. За цей час тут встигли забезпечити житлом багато людей, про що з гордістю розповідає очільник громади Олег Бурса. 24 лютого змінило життя всієї України, в тому числі і нашої Великобичківської територіальної громади. Буквально з перших днів нам прийшлось займатися непритаманними для місцевого самоврядування додатковими умовами. Це і влаштування місця проживання для внутрішньопереміщених осіб. Це і харчування людей, які втікали з своїх домівок з метою врятувати своє життя. Так, наприклад, через Великобичківську територіальну громаду всього було переміщено близько 4 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Найбільша кількість, це біля 520 осіб, проживали постійно в закладах комунальної власності. Вимушених гостів намагаються забезпечити найкращими умовами проживання та харчування, щоб ті почували себе максимально комфортно. Для них ми намагалися створити умови, достатні для проживання, комфортні. Це і забезпечення їх достатніми засобами гігієни, і харчуванням триразовим, і місцем, де вони можуть відпочивати, тобто ночувати.
Також очільник громади розповів, де проживає найбільше людей та як в цілому у закладах комунальної власності дбають про гостей. Основною такою основним закладом комунальної власності, де були проживали внутрішньо переміщені особи і зараз проживають, це є Великобичківський ліцей. Пансіонат, який є в Великобичківському ліцеї, став таким основним центром, де люди могли прохарчуватися, відповідно бути в безпеці. Так само були задіяні до цих потреб всі заклади освіти Великого Бичкова і навколишніх сіл, і садочки, і школи. Тобто ми намагалися для людей створити достатні комфортні умови для їх проживання. Переселенці залишилися максимально задоволеними тим, як їх прийняла Великобичківська громада. Переселенці щиро дякували персоналу закладів, які прихистили їх у цей непростий час, та жителям Закарпаття, що завжди готові прийти на допомогу.